Вітаю, це програма «Спробуй наживо». Ми в студії телеканалу «Галичина». І Степан Єднак завжди каже, що в нього гарний настрій, коли він сюди приходить. То, Степане, чи нині не виняток? Не виняток. Не виняток. Настрій завжди хороший. І ти налаштований слухати молоді таланти. І слухати, і налаштований на працю, і на співпрацю. Тоді якраз час представити героїню нашої програми Ірину. Просимо заходити до нас. Це доволі доросла дівчина, але репертуар, я думаю, у нас буде різноманітний. Добрий день. Дня. Ні, репертуар у нас буде український. Щось таке, правда? Покажись, яка ти гарна, які квіти у нас. Я вже так розумію, що десь в іміджі, в стилі. Так? Тобто англомовне у нас знову відміняє. Тут квіти, там квіти. Так, ти вже тільки вгадав. Ну, а тепер знайомимося, розказуй про себе, звідкіля ти приїхала, як тебе звуть. Доброго дня, мене звати Ірина Левик. Я приїхала з села Шумляни під Гаєцького району Тернопільської області. Отак, Тернопільська область у нас сьогодні. Галичина це велике, розумієш, це не тільки Івано-Франківська область, Степане. Не роби такі очі. Аж сьомий поверх Галичина. Ні, наша Галичина велика. Я розумію. А розкажи, будь ласка, чому саме на цю програму? Що тобі в ній таке цікаве було? Ну, я кожного дня бачила по телевізорі ваш проект. Ну, 2 роки я вже дійсно хочу до вас попасти. І так мені дуже сильно сподобалося і так вирішила прийти. Ну, а там в Тернопільській області також показують нашу Галичину. Так. Приємно, але от мені цікаво. Ти не пробувала ніколи співати з живою музикою? Саме це тобі було так цікаво? Я співала більшості все під мінусовки. Живою не. Ну так, як тепер є. Колись діти співали під баян в школі. Ніхто не знав, що таке мінусовки. А такий досвід є? Так, і під баян співаємо, під Ямаху більшості. Більшості під баян. Співаємо, ти сказала, так? То ти в якомусь ансамблі співаєш? Ну ні, в нас є в школі ансамбль, але більшості я співаю сама в школі на різних заходах, що мене вибирають, запрошують, я співаю сама. Але в більшості теж співаємо ансамблем з дівчатами. Це керівник якийсь є в школі, так? Так, у нас вчитель музики є. Я думаю, вчитель музики мусить грати на баяні, тому що іначе він розбиває всі стереотипи. Вчитель музики мусить грати на баяні. Ну, оце такий невеличкий досвід під той живий інструмент, який може запропонувати вчитель музики і є. Але я розумію так, що досвід в тебе не такий малесенький, що там тільки в школі, десь на сцені і все. Чи як? Ні. Ну, розказуй. Запрошують мене в школу, виступаємо на різні заходи, до Шевченка ми виступаємо. Ну, в районі я їздила, співали пісню солдатам. Подарунок дарували. Це був виступ, це не був конкурс, це тільки виступ був. Співала Софію Федину «А я живий». У 2012 році ми їздили на виступ так само в район, але я не сама співала, ми співали, четверо нас співало разом, але це теж був виступ, це не було ні конкурсу, ні нічого. Музика тільки в школі, чи і в сім'ї, чи і поза школою, як це виглядає? Ну, співаю в школі, поза школою, приходжу додому. Хлопці курять, так? Ні. Бачу, не курять за школою. Там, де хлопці курять, напевно, навіть не ходить, правда? Ні, не ходжу. За школою завжди курили. А ваші де курять хлопці? А я не знаю. А я не знаю. А вас не курять? На провокативні питання та, молодці, не відповідається. Не знаю. О, і більшості вдома співаю. Те, що співаєш вдома, і те, що співаєш на сцені. Є якась різниця чи нема? Ну, звісно, я на сцені стою. Ага, тобто в репертуарі вдома можна що таке так заспівати, що на сцені не можна заспівати? Наприклад. Я вдома собі можу показати любі рухи, а на сцену виходити треба підготовлюватися. Вдома мені так просто легко співати, а на сцену виходжу вже більш. Скажи, Ірина, скільки тебе пісень в репертуарі і які пісні, якого напрямку? Ну, які я люблю. А так. Які ти любиш? Ну, мені подобаються українські. Ой, це Галю молодая. Ну, і та подобається. І та подобається. А ще, що українські, які ти співаєш? Ну, Ірина Федишин співаю, виростала я на Україні. Ірина Федишин лише у нас на Україні. Також люблю слухати Святослава Корчука, його пісні. Ну, але так, переспівувати, звичайно, не вдома будеш. Вдома можу поспівати, але так не поспіваю. Це якраз те, що вдома можна поспівати, а на сцену з таким... А приблизно скільки в тебе в репертуарі пісень? Те, що на сцені, 20, 30, те, що 40, на сцені 100? Може бути. Ой, багато. Ой, багато. Але 100, мабуть, немає. Ні, 100 немає. Ні, 100 точно немає. Ну і ми не будемо в нашій програмі розглядати аж так багато, Степане, як ти замахуєшся. Ні, я просто питаю, щоб час потягнути.
Ну, не треба нам тягнути час, краще довше послухати пісні. Але я б хотіла ще розказати, щоб ти розказала трішки про себе, яка в тебе родина, хто в тебе співає тобі, хто заважає тобі співати. Ну, в мене мама вчитель, викладає математику в школі. Тато їздить на заробітки, будівельник. Також у мене є бабуся вдома, живемо, брат навчається у Івано-Франківському національному інституті. Старший 20 років. Той ще не хотів зніматися, так? Чого, він хотів, але... Ти заборонила, так? Та ні. Ну, так виходить, що ми заборонили тепер. Зрозуміло. А музика в когось ще, крім тебе, десь присутня? Тато так співає, якщо має настрій, і стрійко. Татові рідні брати. Так, та собі, коли компанія збирається, так співають. Так, так. А тако ні. Самодіяльності ніхто не бере участь, ніхто до сцену, окрім тебе, ти єдина на сцені. Так. То добре, то костюми, значить, шиють всією сім'єю. Так, так. А ким ти хочеш бути? Тож десь близько вже закінчення школи, так? Тільки не кажи космонавтом. Ні, ну я не думала ще над цим питанням, але хочу десь музичне, щось таке, але ще то не. Який ти клас зараз? 10-й. Ага, тобто ще 2 роки. Рік. Рік. 11-й, вже закінчується, так, вже закінчується 10-й. Ну, войди поступак за братом, і зразу реклама Прикарпатського університету, Інституту мистецтв. Де ж будеш співати, я буду грати, ти будеш співати, ти все, жизнь задалась. Степан там викладає, але ти ж викладаєш інструменталістом, а людина, якщо б поступала, то хіба що на вокальний, правда? Ну, так, так, якщо б поступала. Все у нас є, і то, і все, і все, що захоч. А, ну тобто ця програма може бути таким, оскільки в конкурсах ти участі не брала, ні, не береш. Ну то якийсь такий щаблем, так, якась сходинка. Спробувати щось інше, аніж сцена школи, аніж сцена десь в ансамблі і в районі. А до речі, в Івано-Франківськ не доводилося приїжджати з виступами? Ні, ні. Угу, тобто це ще й дебют в Івано-Франківській області для тебе, так? Так. Окрім того, що дебют на телебаченні, дебют в нашій програмі, ще то потрійний так. Дебют. Слухаємо музику? Давай попробуємо. Так, сцена у нас о там, де та синя, бачиш, така таблиця. Угу. Ти з мікрофончиком можеш йти туди, а ми тут включимо тобі фонограму. Добре. Співає пісню Ірини, так? Ірини Федишин. Це перша, так? Так. Подача в неї досить. Бачиш, я завжди в таких ситуаціях думаю, ну от трошечки занять з вокалістом, який пояснить, куди я. І є, боженька, дає. Звісно. Шкода, що діти з села не мають все-таки можливості. Та діти з міста також не сильно. Хороших вокалістів, вчителів раз і два. Добре, Іра, добре, ну ти молодець. Я би ще слухав, але в нас ще дві пісні, так, Іра? Так, давай ще щось. Туди не лізь, туди ні. О. Зразу так? Давай другу будемо поспіваємо. Лиш у нас на Україну. Так. Так, щоб було зручно співати, треба ж комфортно почуватись там. Чи знаєш, все-таки, ну, в школі, ну, як мікрофон, неважливо. Я... Ну, так, ну, я думаю, що це буде нормально. Фанерить.
супер класно. Вона я от наскільки ми по-різному слухаємо. Абсолютно. Я слухаю, як співає, а ти слухаєш фанеру. Я зразу слухаю фанеру. Тому що ти крутиш в голові, чи... Що до чого, що має бути, що як крутуватися. Що можна зробити, так. Ну, я тобі скажу чесно, що і перша, і ця пісня дуже на слуху і дуже переспівані. Так. І тут в неї з дикцією проблеми. Ковтає. Не її це. Так. Їй треба якісь ракешники туди залізти, в другу октаву. Спертися. Так. І динаміка туди-сюди. Через це і динаміка, вона там впирається. Так, а тут уже в діапазоні. Ну тут зрозуміло все, Оксана. Ні, дай. Зараз я призупиню. А скажи, будь ласка, оця пісня третя, котру ти нам принесла, це... Ні, ти стій, відповідай так, тут все буде видно. Скажи, будь ласка, ця третя пісня, це чия це пісня? Хто така? Ні, тут пише Елеонора Скиданова. Так, я не особу її знайшла. Угу, тобто ти не знаєш, хто виконує? Ні, я не знаю. Тобто повна загадка, зараз пісня загадка. Може ти знаєш, а може я знаю. Слухаємо тоді, добре. Щось таке. О, це було жирно. Я люблю, коли гліз бас робить. Знаю. Знаєш? Навіть я знаю, щось ми вже колись тут навіть... Ні, хіба слухали? Слухали, звісно. Казала, що ти на конкурси не їздила, я себе зараз уявила на конкурсі. Репертуар конкурсний українських фестивалів. Ходи до нас ближче. Ну, ми послухали, порадились, зрозуміли так, що ти привезла лише три пісні, але ж знаєш набагато більше. Так. І от думаємо, що, мабуть, все-таки щось із того, що ти знаєш. Чи ти приїхала і вже якусь пісню... Хочеш іменно ці, що ти? Ну, мені подобається «Світлана весни», завроду дякую батькам. Але вона мені під мінусовку
Не дуже, а думаю, що під оркестр краще буде. Ага, навіть отак. А що ж ти? А може під оркестр треба було хоч мінусовку? Треба було хоч мінусовку. Ні, ну, Степане, ми цю пісню, то не так складно. Світлана Весна живе у Франківську, то я знаю, пісню думаю, знайти не проблема. Не буде. Ага, тобто оця пісня заодно це таке... Заодно і познайомиш мене з Світланою Весною. Так, а давай все-таки подумаємо ще, бо ти поїдеш, а нам треба... якщо це не тональність Світлани Весни, то нам би треба було знати вище, нижче і наскільки. От розумієш, в чому проблемка там? Ну, тобі так. Не пасує, бо занадто високо, не пасує, бо занадто низько? Ну, мені краще низько співати, бо я собі ні, можу. Ні, я тебе переконаю, що тобі краще високо співати. Я тебе послухав, ну, тобі краще кажучи, високо співати. Ну, щиро кажучи, в низах в тебе іноді пропадає дикція. Так. В низах ми не чуємо тебе добре, а в верхах там як трошечки мікрофончик забрати, щоб не перешкалювало. Ну, не знаю, послухаємо ми цю, але якщо вона все-таки не знайдемо ми ту золоту тональність, котра буде подобатися всім, то які ви, може ми тобі запропонуємо щось, ти би поклалася на, нехай буде. На думку Степана? Добре. Повіриш? Ти так чітко, я цю хотіла Світлани Весни пісню і все, так? Та нічого. А ну давай просто... ще, давай варіанти. Ну що ти отак от саме твоє із останнього, із любимого, от хочу таке от там. Ну, останнє мені це сподобалося, що я кажу. Оця Світлана Весна. Світлана Весна, так. Ну, хотіла ще попробувати під оркестр цю Ірину Федишин. Виростала я на Україні. Ну, переспівана. Переспівана, ну, дуже співала, пісня, так. І дуже багато в нас тут вже дітей співали. А ти казала, що і українське народне тобі теж подобається. Ну, так, подобається. Українське народне. Знов тоді лишаємо інтригу. Лишаємо загадку лишаємо нам завдання. Ні, бо це час на півгодини спілкування, і воно щось вродить, щоб то мало бути. Так, ну ти довіришся нам? Довіруся. Добре, і будемо радитися з тобою в тональностях, в піснях, а Степан буде пропонувати те, що він уявляє на твій голос. Бо, розумієш, в людини оркестрове мислення. Він чує, як той вокал лягає на оркестр. Дякую, дякую. Дякую тобі, що ти до нас приїхала. Ми тут балакали, до секрет скажу. Каже Степан, що ти дуже світла дитина. Дякую. Дуже позитивна і до нових зустрічей з тобою на репетиції. Ну та й з глядачами на репетиції, тільки для них це от буде вже так відразу. Думали, ми гадали, зважували, міркували і нарешті вибрали. Вибрали пісню, яка буде пасувати і красивій, юній, усміхненій Іринці, і цій прекрасній порі року. Серцю кохати час. Ну а нам вже час дивитися і слухати репетицію. Так, будь ласка, відкрийте кохати час. Кохати час. З самого початку. Значить, зразу кажу, там... Пум, по трьох томах, у вас три тома, Олександр Юрійович. О, ізумітельно. Три тома. І давайте, от форте, да, труби корнети, форте, значить, динаміка, якісь штрихи виходять з характеру твору, тому не сильно напирайте. Ми граємо в приміщенні, да, в цьому благодатному приміщенні Народного дому номер 1. Ось, значить, форте все відносно, хорошо? Але до кінця. Будь ласка, можна, Іра? Саме по точку. Прошу. Добре, молодець. Хорошо. Значить, дивіться, добре. Перша цифра. Не завжди як хочеться, так? Будь ласка, drumset bassi, перша цифра. Що би я хотів? Я би хотів, щоб, дивіться, Руслан, Вася, Сергій Сергійович, качумніть двойом ви, бо дві туби на один баритон трошки по сонориці забагато, так? Дивіться, що би я хотів, щоб ці ваші нотки не були на стаккато. Да? Ви пам-пам-пам-пум-пум-пум-пум. Протягніть. Ці лишаються восьмі, хай на нас лишуть восьмими. Будь ласка, перша цифра – drumset 2 bassi. Раз і два. І. Три,
Хорошо, добре, дякую. Прошу, 4 до 1. Вступ, 4 такти і співаєш. 4 до 1. Та-да-да-да, та-да-да-да, та. Прошу. 4 до 1. Кине сонце край віконця золоту струну. У саду зеленолисті я тебе знайду. Твої очі два озерця, ти моє казкове серце, я тебе люблю, люблю. Чари весна дарує, щастя несе вона. З пісня з любов'ю лине, серцю покатий час. Одну хвилинку, але дивіться, шановні, дуже багато. Чотири труби, да? Що дуже дивно для духового муніципального оркестру. Завжди була одна або дві в лучших випадках. Тут цілих чотири. І вони не годні пробитись за нашу фактуру мелодію зіграти. Да? Значить, напевно, що? Ну, Ірі, добре, в неї мірафон. А тутка? Що би я хотів? Олександр Юрійович, чуть-чуть тихіше. Василь Миколаївич, Руслан Романович, чуть-чуть, я не кажу тихо, але чуть-чуть менше. Щоб по балансу ми всі трошки вирівняли, щоб не... Будь ласка, іще раз, з самого початку, але про баланс не забуваємо. Thank you.
Так, весна справді дарує чари. Не залишилися осторонь цих чар і ми. Іринка надихнула нас своїм молодечим запалом. І, на жаль, час прощатися. Але мені залишається нагадати вам, що номер телефону, котрий ви зараз бачите на ваших телеекранах, то номер для того, щоб зв'язатися з нами і запропонувати себе в якості героя нашої програми. Якщо ви вмієте і любите співати, то ви саме та людина, яка потрібна для програми «Спробуй наживо». Телефонуйте, побачимось в ефірі і не тільки.